на сьогоднішній день комплектування Збройних сил України здійснюється за змішаним принципом – як призовом громадян України на строкову військову службу, так і прийняттям на військову службу за контрактом. З метою підбиття підсумків роботи військкоматів під час весняного призову поточного року у Сімферопольському військовому комісаріаті Автономної Республіки Крим відбулась нарада. Про особливості вже осіннього призову – далі у репортажі Алли Харівської. На збори прибули військові комісари, голови міських, районних призовних пунктів та старші лікарі медичних призовних комісій Автономної Республіки Крим. Головна мета наради була проаналізувати стан справ та виробити шляхи вирішення проблем, які виявилися під час весняного призову цього року. Очолював нараду військовий комісар Автономної Республіки Крим полковник Дмитро Маліцький. На цій посаді він знаходиться нещодавно, всього 2 тижні, але проаналізував реальний стан справ, вже поставив перед собою певні завдання. Період мого перебування на сьогоднішній день складає тільки 16 днів, 14 днів, можна сказати. Але я вже зумів побувати в Севастопольському військовому комісаріаті та в Бахчисарайському військовому комісаріаті, так як вони були по маршруту мого руху. Моя головна мета перебування тут – побачити реальний стан справ, оцінити діяльність безпосередньо військового комісара, познайомитись з особовим складом рівня районного та міського військового комісаріату, а також надати допомогу умілим керівництвам управління Республіканського воєнкомату для того, щоб полегшити роботу їм на місцях. Всього восени 2013 року на призовній комісії буде викликатися майже 19 тисяч чоловік. У Збройних силах України та інші військові формування необхідно буде відправити з урахування міста Севастополя 500 призовників. Однак у військово-морських силах України на строкову службу військовослужбовці набиратися не будуть, зазначив Дмитро Маліцький. Згідно планового завдання до військово-морських сил, які дислокуються на території Автономної Республіки Крим, ні одного призовника строкової служби ми призивати не будемо. Но я звертаю увагу то, що це з військово-морські сили. Інші формування, то, що я розповідав, 500 чоловік, які ми формуємо, це 300 чоловік у Збройні сили України, сухопутні війська, вони будуть формуватися на території там оперативних командувань, Західного оперативного командування, відповідно, і Східного оперативного командування. В подальшому, як я сказав, що планово буде перехід на контрактну армію. Призив планується призупинити по осені 2014 року, але призив у внутрішні війська та Державну спеціальну службу транспорту буде продовжуватися. Незважаючи на те, що призвати і відправити для проходження строкової військової служби необхідно всього 500 призовників, зробити це буде важко, зазначили на нараді головні лікарі призовних медичних комісій. На низькому рівні залишається стан здоров'я призовників. З 10 тільки один немає обмежень в стані здоров'я. Основна патологія зараз іде у молоді – це патологія зі сторони позвоночника, стопи, тобто сколіози, нарушення осанки, остеохондрози позвоночника. Если так брать, сравнить прошлые годы, то эта патология, можно даже сказать, что она нарастает. Это можно связать с малоподвижным образом жизни нынешней молодежи. Телевизор, компьютеры, смартфоны. Ну, короче, мало двигаются. И вот есть еще врожденная патология. Это искривление грудины, деформация грудной клетки с нарушением дыхания. Це теж врождена патологія, якою треба займатися в ранньому віці. На нараді відзначали, що велика кількість призовників не мають базової середньої освіти, особливо в сільської місцевості. Також залишається серйозною проблемою те, що кількість призовників притягуються до кримінальної та адміністративної відповідальності. Зловживання молоді алкогольних напоїв та наркотичних речовин, що значно позначається на їх стані здоров'я і морально-ділових якостей. По багатьом таким питанням були зроблені певні висновки і визначені шляхи їх вирішення. Наприкінці наради за підсумками весняного призову 2013 року грамотами були нагороджені кращі працівники міських та районних військових призовних комісій.